17 година столиці України і час новин на п'ятому. Президент України побував із робочим візитом на Дніпропетровщині. Володимир Зеленський відвідав центр підготовки мобільних вогневих груп. Подивився, як відбувається навчання бійців та вручив нагороди захисникам неба. Подякував за знищення повітряних цілей ворога та захист нашої держави. Шановні наші нацгвардійці, шановні наші воїни, панове офіцери, панове сержанти, солдати, хочу вам подякувати за знищення повітряних цілей, знищення ворога. Дякую вам за захист нашої держави, за захист наших сімей, захист України. Бажаю міцного вам здоров'я, ну і тільки перемоги, і тільки вперед. Слава Україні! Воєнний стан та проведення загальної мобілізації продовжать на 90 діб до 14 травня 2024 року. Відповідні законопроєкти вже зареєстровані на сайті Верховної Ради. Як повідомив у своєму телеграм-каналі нардеп від «Голосу» Ярослав Желізняк, законопроєкти будуть ухвалені цього тижня. Нагадаю, воєнний стан в Україні запровадили 24 лютого. Верховна Рада продовжувала його вже 9 разів. Не лише Залужний. Зеленський думає про перезавантаження всього керівництва держави. Про це президент заявив в інтерв'ю італійському суспільному мовнику «Рай-1». Там і вперше прокоментував можливу відставку головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. Володимир Зеленський зазначив, що перезавантаження серед військового керівництва держави потрібне серйозне, і це не стосується однієї людини. Пролунали заяви і щодо подій на фронті. Яка там нині ситуація? Далі в сюжеті. Вже понад тиждень, як зависло у повітрі питання звільнення Валерія Залужного. Ще наприкінці січня у низці телеграм-каналів з'явилася інформація про буцімто відставку головкома. Вже нібито і указ був, але тоді речник президента заперечив цю інформацію. Вже останнього тижня ця тема залишається топовою не тільки в Україні, а й у західних ЗМІ, які з посиланням на власні джерела невпинно писали, що відставка буде, питання тільки часу. У традиційних щоденних зверненнях президента про кадрові ротації Зеленський жодного разу не згадав. Вперше, ймовірно, відставку головкома прокоментував в інтерв'ю італійському суспільному мовнику. Президент зазначив, що потрібне перезавантаження, але настільки серйозне, що воно стосується не однієї людини. Якщо ми говоримо про перезавантаження, то я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Коли ми говоримо перезавантаження, то ми говоримо про перезавантаження тих чи інших керівників держави, а не тільки одного чи сектора. Тому що я думаю про це, про перезавантаження, я в процесі цього. Тому що не можна сказати, ось одна людина, ми її замінили і все, поїхали. Ні, це серйозна машина, і вона залежить від багатьох процесів. Серед тих, хто може піти разом із головкомом, Сергій Шапталам, начальник Генштабу. Про його ймовірну відставку пише «Українська правда», посилаючись на власні джерела. Це рішення можуть ухвалити вже всередині цього тижня. І США впливати на це не будуть. Від кадрових рішень Сполучені Штати дистанціюються. Про це заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Саліван. Мовляв, це справа винятково української влади та президента України. Напередодні авторитетне видання «Вашингтон-Пост», посилаючись на власні джерела, повідомило про те, що Україна проінформувала Білий Дім про рішення звільнити Валерія Залужного. Кадрові рішення в Збройних силах України – це питання українського уряду. Це не те, на що повинен впливати уряд США. Тому ми залишаємось осторонь кадрових рішень. І, звісно, це суверенне право України і право президента України ухвалювати кадрові рішення. Тому ми дали чітко зрозуміти, що не маємо наміру втручатися в це конкретне рішення. Ми повідомили про це українців безпосередньо. Сполучені Штати не хочуть втручатися в внутрішні справи України, але те, що вони за ними слідкують, це однозначно, тому що будь-яка дипустанова доповідає в центр, скажімо так, те, що відбувається в державі. Зрозуміло, що вони слідкують, зрозуміло, що вони мають якусь свою думку, але я не бачу, що в цьому питанні вони нав'язували щось нашій владі. Поки президент планує кадрові перестановки серед військового керівництва, на фронті ситуація напружена. Ворог активував дії і не полишає ідеї повернути під свій контроль Кліщ, Чиївку та Андріївку. А особливо тяжко нині в Авдіївці. Навіть в останньому сьогоднішньому нічному оновленні всі могли побачити, як просуваються події в тому населеному пункті.
вони складаються не найкращим чином, тому що ворог застосовує все більше і більше сил, тому що він бачить свої успіхи, він їх хоче закріпити, він їх хоче розвивати, відповідно, кидає всі можливі ресурси, які тільки зараз можна в тому районі. Так само починається активізація біля Бахмуту, були зміни так само за тиждень північніше в районі Тернів, тобто активізація йде. Ворог продовжує штурмувати, продовжує використовувати той зібраний потенціал, який він зібрав, і поки що не зупиняється, не збирається. Масштабних просувань з боку сил оборони немає, кажуть аналітики. Наші військові тримають оборону та стримують атаки супротивника. Після літнього контрнаступу Україна наступає лише локально. За словами президента України, нині під російською окупацією 26% території України. Марта Шикула, 5 канал. Четверо людей загинуло та один поранений внаслідок ранкового обстрілу Херсона. Як повідомляє місцева прокуратура, через вибух снаряда загорівся автомобіль, де й були знайдені тіла двох потерпілих. Також загинула жінка, яка під час вибуху перебувала на подвір'ї. І ще один чоловік через поранення помер у лікарні. Прокуратура розпочала досудове розслідування проти Росії за фактом порушення законів та звичаїв війни. Вуличних боїв в Авдіївці немає. Заяву журналіста Юрія Бутусова про ведення вуличних боїв із окупантами спростував очільник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш в етері громадського радіо. Щодо просувань у місті та вуличних боїв в Авдіївці, інформацію не підтверджую. Те, що вони зайшли в дачний масив, який біля міста, так. Але це не є міською забудовою, це не вулиці міста. Хто входить до складу російських диверсійних груп, що прориваються на півночі нашої країни, розповів командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. В етері національного телемарафону він повідомив, що ДРГ сформовані із добре підготовлених офіцерських груп зі складу спецслужб та головного управління Генштабу РФ. Склад диверсійно-розвідувальної групи, він 10-12 чоловік. Так. Всі ці диверсійно-розвідувальні групи зі складу сил спеціальних операцій РФ, а також ГРУ ГШ Збройних сил РФ. Слід розуміти, що це офіцерські групи, вони мають добру підготовку. Їхня мета – діяти лише у прикордоні. Це невелика зона, декілька кілометрів вздовж державного кордону протягом тисячі кілометрів. Порятунок за допомогою дрона. Прикордонник Сергій Купін зазнав поранень у бою на Сватівському напрямку. Його не змогли одразу евакуювати через надто близьку дистанцію до ворога. Аеророзвідники 68-ї окремої єгерської бригади стали на допомогу побратиму. Скинули з дрона пораненому чай із прикріпленим повідомленням «Друже, пий і повзи за дроном». Неймовірна історія порятунку у наступному відео. Удар прийшов в спину. Ну, я пригнув, ну, спину, нога такою. І, ну, я одразу зрозумів, що нога. І, там військовослужбовці, які там знаходилися, один надав допомогу. Ну, турнікет мені наложив. Надто близька дистанція до ворога. З однієї сторони біля 100 метрів, з іншої 200, можливо 300. І підійти туди безпечно не було можливим. Відповідно, ми бачили, що якусь ділянку він вже проповз. І пропонували йому повзти за дроном, щоб витягнути його на ту дистанцію, де піхота може вийти і зустріти його. Цей дрон опустився, посмотрів, улетів. Ну, улетів. Когда начал лететь, я уже вижу, что он что-то несет. Я думал, все уже. Я думал, это уже тоже сейчас за 200. Скинул водичка, записка. Ну, так оно и все произошло. Виходить, що одною батарейкою в нього його підводили,
ближче до наших позицій. Потім повернулися, поміняли іншу батарейку, зустріли групу евакуації і також до нього підвели. І так уже вони його забрали. Ми було тільки жування, щоб ми швидко евакуювали, то що... Пошу, ну, але напуганий, спуганий, був голодний, холодний був, перемерз весь. Після склянки гарячого чаю, який йому було надано порядка невідкладної допомоги при помощі скиду з дрону, це його врятувало. От, так що йому повезло, ну, такий от у нього сприятливий прогноз і такий щасливий випадок для його життя. Хлопцям дуже дякую, що не оставили мене. Да, я, допустим, неопитний би дрончик, я так розумію. Посмотрели, да, там трошки... Что-то трошки есть, это тепло светится. Да и пускай из Северня додыхает. Кто, зачем пошел бы свою работу делать? А они акцентировали внимание именно на тот момент на меня. И благодаря им я остался живой. САУ «Богдана» – українська зброя, яку почали розробляти вже після окупації Росією Криму та частин Донецької і Луганської областей. Але свій бойовий шлях артилерійська установка розпочала під час повномасштабного вторгнення. Саме «Богдана» відіграла важливу роль у звільненні острова Зміїний, а зараз активно працює по російських окупантах на лінії зіткнення. Більше про українську САУ, якою можна пишатися, дивіться в сюжеті «Армія ТВ». Повнюють БК на Богдану, десь 20 снарядів, це повний боєкомплект, і доволі вони дуже важкі, десь 47 кілограмів. Бачите, що один боєць бере один снаряд. Доволі міцні хлопці. Чуєш, Юра, давай клапани! Його так несете, бо наче він важить 20 кілограмів, а не 50. Досвід, да? Тренування. Ми разом спочатку там вже все якось натреніровано. Як брати його правильно, як тобі вже краще, тебе вже на автоматиці тобто, закинув. Поніс. Ну, це перший раз, коли ти береш його, ти не знаєш, як його взяти, як тобі удобніше. А тут вже все. На автоматі взяв, закинув. Але ж все одно, ну вони важкі. Травми часто бувають у екіпажу, у хлопців? Часто. Буває, розтягують ну, плечі, руки тягнуть, спини теж інколи підводять. Ну, таке. Богдана, яка вже в новому, Богдана 2, можна сказати, так як її прозвали в народі, я не знаю, чи офіційно. Що, свісовали нас? Давай. Богдана стала на вогневу позицію. Тільки почали розкладатися і отримали інформацію, що нас засікли і треба швиденько звідси забиратися. Був план відпрацювати на заборону ворожої арти.
але нас запалили ворожі крила. Він, мабуть, міг супроводжувати навіть нас до вогневої позиції. Тому ще раніше, да, він міг нас, да. Міг раніше запалити, просто міняв частоти. Зараз, коли наш реп його запалив, ми отримали команду від СОБА, що в небі вороже крило і треба здійснювати маневри, щоб не бути ураженими ланцетом. Русня полює на Богдана, да? Дуже. Дуже активно. Це, я думаю, це їх мрія прямо зафіксувати влучання, знищення Богдана. Тому що дуже, дуже багато біди ми їм наробили за ці місяці. Так званого міністра надзвичайних ситуацій ЛНР Олексія Потелещенка ліквідували в тимчасово окупованому Лисичанську. Як повідомляють Росзмі, сталося це 3 лютого, коли під вогонь потрапила пекарня. У цій будівлі буцімто також було кафе. Місцеві кореспонденти зазначають, що там на святкування зібралися місцеві проросійські чиновники та силовики. На кадрах із місця обстрілу, яке опублікувало МНС Росії, видно, що пошкоджений ресторан «Адріатік». Як зазначається, низку гостей врятувала непунктуальність. Вони запізнилися на день народження власника закладу, і удар стався на їхніх очах. У соцмережах опублікували попередній список загиблих. Усього 28 людей. У ньому значиться і Потелещенко. Крім того, у Росзмі повідомляють, що внаслідок удару ліквідовані також місцеві депутати Тростянський та Жушма. Перемови завершилися, сумнівів побільшало. Сенат Сполучених Штатів представив проєкт закону про фінансування України, Ізраїлю та Тайваню. Крім підтримки союзників, закон пропонує реформу міграційного законодавства США. Демократи називають її проривом, а радикальні республіканці – провалом. Вперті прихильники Трампа гнів на милість не змінюють. Тож, які перспективи оборонних коштів для України від США – докладніше у сюжеті Антона Кучеренка. 2 місяці перемов, і ось він – вистражданий законопроєкт. Сенатори обох партій дійшли згоди щодо найбільш болючих питань американської політики. Бюджет документа сягнув 118 мільярдів доларів. З них на потреби України – 60. Ці кошти спрямують на закупівлю обладнання, техніки, боєприпасів та військовий вишкіл українських захисників. Але найгарячіші дебати точили щодо міграційного законодавства. Реформа безпеки південного кордону коштувала Білому дому чимало. Малих нервів. Сенат пропонує чітку програму дій. На боротьбу з нелегальною міграцією виділили понад 20 мільярдів доларів. Вдалося досягти двопартійної угоди про національну безпеку, яка включає найжорсткіший за останні десятиліття пакет прикордонних реформ. Я рішуче підтримую його. Двопартійна угода про національну безпеку також стосується й інших важливих пріоритетів. Вона дозволяє Сполученим Штатам продовжувати життєво важливу роботу разом із партнерами, щоб відстоювати свободу України і підтримувати її здатність захищати себе від російської агресії. Я закликаю Конгрес об'єднатися і швидко ухвалити цей законопроєкт. Покладіть його на мій стіл, щоб міг негайно підписати закон. Хвацькі ж Джо Байдена не поділяють трампісти. Спікера Палати представників законопроєкт відверто розчарував. Майк Джонсон не добирав слів. Погрожує поховати ініціативу, щойно вона дістанеться Палати. Я бачив достатньо. Цей законопроєкт ще гірший, ніж ми очікували. Він навіть не намагається покласти край прикордонній катастрофі, яку створив президент. Якщо цей законопроєкт таки дійде до палати, він приречений на провал. Палиці в колеса Києву республіканці встромляють вже давно. Норовлять розділити допомогу Україні та Ізраїлю. І перевагу надають саме Тель-Авіву. Розглянуть ізраїльські безпекові транші вже наступного тижня. А про Україну забули. Забавки трампістів розлютили Білий Дім. Розділення пакету допомоги там назвали політичними хитрощами. Ми вважаємо, що ці хитрощі, а ми розцінюємо пропозицію Палати представників як хитрощі, не є серйозним зусиллям для розв'язання проблем національної безпеки, з якими стикаються США. Фінансування України від Вашингтону політизувалося. Безпекові транші стали розмінною монетою президентських перегонів у США, вважають експерти. Дональд Трамп відчуває слабкість опонентів. А реформа міграційного законодавства – це буде якийсь успіх для чинної адміністрації Байдена. І цього своєму конкуренту Трамп просто не дозволить.
Чим далі, тим ми бачимо, ну, скоріше за все, що це вже політичні ігри, які затягнуться набагато і надовше, тому що республіканці обстоюють, і трампісти, в першу чергу, обстоюють інтереси Трампа, який не хоче дати жодного позитиву, жодному позитиву статися щодо дій Байдена. Тому я вважаю, що зараз дуже важко робити якісь прогнози, тому що ми не так глибоко занурені в внутрішньополітичні нюанси, а вони, судячи з усього, досить серйозні. Брак фінансування зі США вже відчувають на українському фронті. ЗСУ доводиться обмежувати бойові маневри та економити боєприпаси. Але підтримка зі США не квапиться. Голосування за новий законопроєкт запланували на середу. Згодом палата піде на двотижневі канікули. Антон Кучеренко, П'ятий канал. Етнічна українка Івана Волочі може стати депутаткою Європарламенту від Латвії. Політикиня очолила список ліберальної партії «Рух за». Про це повідомила в інтерв'ю «Європейській правді». Івана з Івано-Франківська останні 17 років працює в європейських інституціях. Її партія зробила вступ України до НАТО і ЄС пріоритетом своєї програми. Політсила обіцяє докласти зусиль, щоб протягом 10 років Україна здійснила необхідні реформи та приєдналася до Євросоюзу. Також зобов'язується і надалі підтримувати Україну у боротьбі проти російської агресії. Сама Івана Волочі вважає, що надання Україні голосу в Європарламенті зараз є важливим. На її думку, це покаже, що, цитата, незважаючи на Путіна і Орбана, Україна впевнено рухається до повноправного членства в європейських інституціях. Кінець цитати. Вибори до Європарламенту відбудуться цьогоріч від 6 до 9 червня. Ще 6 винищувачів F-16 додатково нададуть Нідерланди Україні. Про це у соцмережі X повідомила міністерка оборони. Тепер загальна кількість винищувачів, які передадуть Україні, становитиме 24 одиниці. Міністерка зазначила, що перевага України в повітрі вкрай важлива для протидії російській агресії. Коли саме літаки будуть на озброєнні України, достеменно невідомо. Раніше речник повітряних сил заявляв, що партнери готові вже зараз передати Україні винищувачі F-16, але Україна має завершити підготовку, аби максимально ефективно використати американські бойові літаки. За словами Юрія Ігната, мають бути готові і пілоти, і інфраструктура, а також інженери. І це останнє повідомлення випуску залишається з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до наших розмовних студій. Будемо спілкуватися з Вітою Думанською, координаторкою руху «Чесно». Поговоримо про гроші, які щедро виділяються на утримання політичних партій. Журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо!